казали про список Марії Іванович, колишнього посла Сполучених Штатів Америки в Україні, по наших недоторканих осіб, громадських діячів, політиків, антикорупціонерів, яких не може чіпати Генпрокуратура. Він був цей список чи ні? Все, що я сказав в інтерв'ю американському новинню The Hill, абсолютно все правда. Практично все підтверджено документами. Хто там був в цьому списку? Давайте скажу. А от про список є один маленький нюанс. Я говорив українською, хоча не міг говорити і англійською, але вважав, що генпрокурор має давати інтерв'ю державною мовою. І перекладач, на жаль, не точно переклав одну фразу. Можете перевірити ці ж копії скрізь. Я сказав, Марія Іванович озвучила мені список, а переклад був «took me the list», тобто дала список. Це трохи різні речі. А справа була дуже просто. Ми не були один до один. Я був своїм колегою, і вона була своїм колегою. І вона пішла говорити про те, як неправильно притягувати до відповідальності людей, які є символами боротьби з корупцією. Назвала мені одне прізвище на букву К. Я говорю, ну але вибачте, у нього проблеми із незаконним отриманням квартири. Не може держслужбовець отримати квартиру, вписавши свою маму і таке інше, яка ніколи не виїжджала з місця проживання в іншому місці. Да, але він символ корупції. Він каже, ну, боротьби з корупцією. Да, символ боротьби з корупцією. Він каже, ну нема такої статті в КПК, я не можу за це закрити справу, що він символ боротьби з корупцією. Кажу, для мене вони всі однакові. І навіть називаю інше там на букву Н. Він каже, як? Він же такий борець з корупцією. Я кажу, ну, ну так вийшло. І на букву Л. Вона каже, це взагалі недопустимо. І ну, так, буквально так само, як зараз. Дістаю цей папірець і починаю писати англійською мовою. Пишу, значить, там, перше прізвище, друге прізвище, третє прізвище, таке повністю пишу. Кажу, диктор. На краще кажу, ну список. Ми говорили по-англійськи, говорили, the list of untouchable persons. Список недоторканих людей. Кажу, раніше такі списки складали на Банкові. Ви вирішили, що ви будете це диктувати тепер з вулиці Танкової? Кажу, так не буде. Поки я, далі я забив, кажу, поки я генпрокурор, таких списків недоторканих не буде. Ну, послу це не сподобалося, але я вважаю, що саме для цього ми не призначаємо народ України, щоб ніяких таких подібних списків не було. Не повинно бути ні списків, кого треба посадити, бо я знаю, що це таке, і списків, кого не можна посадити, бо я також знаю, що це таке.